Він висвітлює війну крізь призму об'єктива. Вот это один из моих рабочих инструментов. Весь мир видит фотографии, которые у меня получились с помощью этой камеры. Андрій Андрієнко – фоторепортер, який фільмує наслідки російського вторгнення в Україну. Фотограф розповідає, працює у Запорізькій та Донецькій областях. Це Бахмут, Солідар, Краматорськ, Слов'янськ, Торецьк, Нью-Йорк. Много маленьких сел, поселков. Торская, Заречная, по Запорожью, естественно, в городе Гуляйполе, Орехов, Степногорск. Чоловік співпрацює з міжнародними виданнями. Його світлини можна побачити у різних куточках світу. Наприклад, як ось це фото, що має назву «Четвертий день війни», каже фоторепортер. Торік, 27 лютого, на Краматорському вокзалі Андрій встиг зловити момент прощання закоханих. Я побачив, як один військовий біжить к вагону і забігає внутрь. Він вийшов із вагона зі своєю дівчиною. Оказывается, она уже практически уехала, ну, уезжала, уехала. Это пограничник Краматорского погранотряда Виталий. Он прощался со своей, теперь уже это его жена Альбина. Андрій розповідає, після публікації цієї світлини з ним почали зв'язуватися митці. Литовський художник використав її для зображення муралу на військовій академії у Вільнюсі. Художник з Парижу відтворив стінопис на вулиці Львова. Фото також стало обкладинкою книги українського письменника Андрія Пермякова «Залізна евакуація». А музикант зі Швеції, надихнувшись фотографією, написав композицію. Надеюсь, когда все закончится, сделать следующий снимок, когда будет мирная жизнь, Виталий, Альбина и абсолютно другая фотография. Андрій розповідає, важко працювати, коли існує пряма небезпека, ворожі обстріли. Каже, виїзд на зйомки – це завжди лотерея. Одно дело, когда находиться на расстоянии от линии фронта, а когда заезжаешь в место, куда достает артиллерия противника, то там уже стараешься соблюдать все меры безопасности. Андрій розповідає, професійно працювати у жанрі репортаж почав з 2018 року. До цього знімав, зокрема, у художньому, вуличному та чорно-білому стилі. Я беру ті сюжети, ті картинки, фотографии, которые сама жизнь предлагает. С помощью фотографии я выражаю себя, я разговариваю языком изображения. Омріяною фотографією Андрія є світлина з його кумиром Джекі Чаном. Фоторепортер розповідає, йому пощастило побачити актора кілька разів в Китаї. Тож у наступному році, на день народження Джекі, Андрій бажає зробити ще одне фото із ним. Надіюсь, сложиться, що я буду. Будет встреча поклонников, что я смогу туда попасть. Я хочу сфотографировать Джеки Чана в юбилейном для него году, когда ему будет 70 лет. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.